можна так сидіти спокійно і не прийти, не віддати честь тим воїнам, які борються за нас, за наших дітей і внуків. Страшно, страшно. Вже закінчилася та війна, щоб не бачити тих гор, того всього страшного. Ми молимося кожен день, кожну годину, ходимо в церкву Катеринівську, ходимо, молимося з 9 до 9, створюємо таку молитовну стіну, щоб захистити наших захисників вітчизни. Дякуємо їм за все, що вони роблять для нас. Я ему зараз запечаю. З кубом. Я тут вже все.